На Київщині триває видобуток торфу на заплавних землях річки Ірпінь. Активісти та правозахисники упевнені, землю готують для забудови, і це може призвести до екологічної катастрофи. До того ж, родючі ґрунти знімають без відповідних дозволів. Ірина Розова продовжить. На цих кадрах, які відзняли місцеві, екскаватор розрівнює будівельне сміття на місці, де ще кілька місяців тому були торф'яні ґрунти. От ці два мази, які стоять, вони привезли будівельне сміття, ось викинули. Ми бачимо тут глиби каміння, кирпичі. А натомість почали оцю от землю, ці ґрунти грузити на ці мази. І оцю машину, як ви бачите, вже всю загрузили. Вона вже повинна була поїхати, але якраз їм на зустріч їхала поліція, яку я визвав, і заблокували. Вони звезуть оцю будівельне сміття, і вже влітку тут можна буде будуватися. Важку техніку вперше тут побачили наприкінці минулого року. Місцеві одразу ж звернулись до прокуратури. Там порушили кримінальну справу. Проте на останній сесії міськради через місяць після відкриття кримінального провадження більшість депутатів видобуток торфу підтримали. Тому що коли це питання постало на голосування, я встав і з місця попередив своїх колег, що вони вчиняють злочин. Я їм розповів про те, що тут існує кримінальне провадження, і я їх попросив не голосувати. І навіть 6 людей за це не проголосувало, але все одно голосів вистачило для того, щоб ухвалити це рішення. Тобто депутати міські свідомо йшли на цей злочин. Фахівці стверджують, будувати на заплавних землях небезпечно. Людям буде шкода від того, що які там поселяться, їх вже буде топить, коли буде вода висока. Минулому році, при тому, що повінь була зовсім невеликою, були випадки, навіть людей відселяли. Служба надзвичайних ситуацій відселяла, тому що повністю побудувались в заплаві, побудувались без дозволів відповідних, ось так роздали бездумно землю. Згідно з проектом встановлення меж міста, ця ділянка розташована поза межами Ірпеня. Аби зняти родючий шар ґрунту, власнику ділянки необхідно мати погодження обласного управління Держгеокадастру. Враховуючи, що заплавні річки, землі річки Ірпінь знаходяться поза межами міста Ірпінь, вона не мала повноважень на надання такого дозволу. Дії щодо видобування торфу, земель, особливо цінних земель, на даний момент тут, в Ірпіні, на заплаві річці Ірпінь, є незаконними. Для законності видобування торфу необхідно отримати спеціальні дозволи. Більш того, спеціальний дозвол також має бути наданий Держкомземом. Дозволи надані не були, відповідно, особи, які здійснювали це видобування, зникли. Невдовзі з місця видобутку торфу зникла й важка техніка. Ірина Розова, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер».